Щоб спечи паску, спершу нам потрібно взяти муку і просіяти муку. Така традиція у нас давно склалася. Ще моя бабка покійна мене вчила, як то все робити. Потрошку я се навчила. Просіяли муку, потім взяли причину, водичку із дріжджами, розмили там дріжджі, бо давно була причина, вони робили так, із причини. А тепер є дріжджі, так що робимо на дріжджах і парним молоком отих і доливаємо. Як ми то все доляли, вийшла у нас така рідина, і на тій рідині ми замісили паску на Великдень. Після того, як ми замісили пасочку нашу, ми її закриваємо красним покривалом таким і кладемо свячені шутки, які святилися на вербну неділю. Це все кісто відкладаємо, найкисне, поки не буде готове. Якийсь ми хліб, вже варники і паски наклали, то йдемо провіряти пец. Позираємо, як у нас накалила. На кочару перо. Так. Позираємо гранцицю і в шитку вгрібаємо воду. Так, вигрібли ми грань. Тепер провіряємо. Провіряємо. Ще вона нам се напалила. Кладемо таке перо, яку давнину провіряли. І так до кінця, ці рівномірно, вона се напалила. Ну, так. Угу. Видимо, що перо згоріло, маленькою треба дати остити. Маленько чуть-чуть найостине. Так, саджаємо баники. Баники саджаємо май туди взади, бо це хліб. Його це треба дуже добре спечи. Так. Після того, як ми посаджали баники, кладемо пасочки. Пасочки всередину красно, вони погоріли. Так. Така пасочка. Так. Так. І маленька. Маленька для діточок. Так. Так, і на десерт у нас, так по-нашому, ще такий робить сир. Сюди се додають яйця, ізюм. Це такий десерт, якийсь із давніх часів. Наші бабки робилися, в них було солодкої. Так само такий сир, кладеться в пець і печеться уєдно з баниками із ушитки. Як ви все в шитку поклали туди, закриваємо пець
Malinko Najse z boronkom. Лошадку принеси, маленьку. Засікаємо час і будемо чекати результат. результат. Ну, Господи Боже, поможи. Ну що, як ми уняли із пеця, починаємо красненько це все мастити салом. А салом треба мастити за то, бо вона була маленько така світленька і м'яка. Сало беремо копчене, кожен в хижі, думав, такое сало є. І мастимо швидко. Пасочки, баники, красно так натираємо, бо була курочка дуже м'яка. Як ми їх красно всі помастили, беремо пюлку, до того приладжуємо, накриваємо і кладемо зверху сечену шутку. І все в шутку стоїть доти, доки не класти у кошарки. Смачної вам паски!